Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі, гості, брати, сестри, всі, хто нас дивиться онлайн. Хочу сказати слава Богові за ще одну можливість, яку Бог дарує нам у нашому житті, приходити до Нього. Ще один пам'ятний святковий суботній день, який ми можемо провести, пам'ятаючи про те, що все, що є в нашому житті, це з Божої доброї волі і те, що ми щось знаємо, чи не знаємо, чи маємо, чи не маємо, це все слава Богу. За це все слава Богу. І сьогодні я закликаю всіх нас дійсно мати живе спілкування, дійсно мати живі роздуми над Словом Божим, дійсно включитися і попробувати пережити ті події, які ми будемо згадувати, які відбувалися в житті Ісуса Христа, які відбувалися в житті тогдашнього світу, тогдашніх євреїв, Божого народу, учнів Ісусових і так далі. Ми вже довгий час вивчаємо Євангеліє від Марка. Сьогодні ми продовжуємо вивчати його. Хтось думає, можливо, що ми так вибірково вивчаємо Слово Боже, але насправді, якщо ви помітили, то ми вивчаємо поступово кожен фрагмент із Слова Божого, із Євангелія, який відбувався, детально його вивчаємо. І я думаю і переконаний, що так ми можемо дійсно щось зрозуміти і чомусь навчитися для нас, конкретно для нашого життя. Сьогодні ми продовжуємо вивчати 9 главу з 30 вірша. Наша тема називається «Найбільший в Царстві Небесному». Найбільший в Царстві Небесному. Сама ця фраза, вона досить така, я скажу, з однієї сторони вона тобі ставить велике питання, і ти починаєш думати, хто це, як це найбільший у Царстві Небесному, що це означає? Чи можна бути найбільшим, чи є менше, чи є хто це, як це? І я думаю, сьогодні ми постараємося зрозуміти, дійсно, хто все ж таки є найбільший в Царстві Небесному? Або що взагалі мав Ісус Христос на увазі, коли говорив ці слова? Є різні, я скажу, різні цілі, різні переконання сьогодні людей у світі, в церкві, які приходять у церкву, які приходять у громаду якусь, вливаються в якусь церкву, в якийсь колектив, і у різних людей зачасту є різні цілі, різні переконання. І це, я скажу, це є неправильно. Ціль повинна бути одна. Ціль повинна бути одна. І Ісус Христос дуже чітко озвучив ціль, яка повинна бути у християнина, як повинен жити християнин, чим він повинен займатися, які цінності повинні переважати в його житті. В його, я скажу, завтрашньому житті, коли ми вийдемо з цієї будівлі, коли ми підемо кожен у своє місце, де ми проживаємо, на робоче місце, чи поїдемо кудись, тоді от дійсно є велике питання, чи ми знаємо свою ціль, своє призначення і свою місію. Ісус Христос дуже чітко це усвідомлював. Давайте прочитаємо наш провідний вірш. Це є якби лозунг такий нашого уроку, основна думка. Сівши, він покликав 12 і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменшим і всім слугою. Сівши, навірно, перед цим словом, яке сказав Ісус Христос, ми будемо вчитися, ми будемо сьогодні вивчати. Було іще щось. Іще передавали якісь події, якісь розмови, якісь думки. Щось було перед цим цитатою, яку сказав Ісус Христос. І Ісус Христос, пам'ятаєте, Він дивився на людей. Він сьогодні так само, Бог так само сьогодні дивиться на тебе. І Він знає, що у тебе є в серці. Він знає, про що ти думаєш. Він знає, чому ти тут знаходишся. Він знає,
чому ти тут сидиш і що ти думаєш, коли ти тут сидиш і чим зайняті твої роздуми. І Ісус Христос знав своїх учнів досконало. Він чув, він бачив, він читав їхні думки, він бачив їхню поведінку. І Ісус Христос сів, покликав їх, цих своїх 12 учнів, іменно сказано про них, і каже їм такі слова. Якщо хто хоче бути першим? Хто хоче бути першим? Хто хоче бути першим? Хто сьогодні хоче бути першим? Я скажу, десь там, далеко, якщо ти навіть не стараєшся, але ти хочеш бути на місці перших. Ти думаєш про те, і коли ти бачиш, що хтось є першим, то ти десь там починаєш думати, а чому не я, а чому, і багато питань. Але Христос каже, дивіться, якщо ти хочеш бути першим, нехай буде між усіма найменшим і всім слугою. Це вже, скажу, більш важка фраза, і її втілити в життя не так просто. У виду того, що кожен з нас має свій непростий характер і свої принципи, і переконання, і воспитання, і так далі. Але хто хоче бути першим? Ісус Христос показав дуже чітко і дуже ясно, і дуже, я скажу, таке сучасне слово «класний приклад». Ми вчора вчилися бути прикладом, але Ісус Христос показав, як бути першим, як бути дійсно першим. Своїм життям, своєю поведінкою, взагалі тим, що він звершив на хресті. Він показав, як бути першим і як бути всім слугою. І сьогодні, знаєте, багато людей можуть чогось досягати тут в житті, тому що ми вивчаємо найбільше в Царстві Небесному, наша тема. Ми вивчаємо ці слова. І сьогодні багато людей хочуть кимось бути, щось досягнути, я скажу, тут, у Царстві. У царстві, де ми знаходимося, от брат з братом, у Царстві Небесному, яке приніс Ісус Христос. Але якою є твоя ціль? Чи ти готовий служити? Чи ти готовий унизитися? Чи ти готовий бути найменшим? Чи ти готовий робити, я скажу, щось саме таке низьке? Ну, сьогодні, знаєте, люди можуть вибирати, а це не мого рівня, а я не на то вчився, а це хай робить там хтось майпростий, чи він із села, чи він майпростий, чи він просто там працює, я вчився, я то не можу робити. І знаєте, ці всі моменти, вони дуже впливають на те, в якому царстві я живу і чи в моєму серці є мир. Тому що Ісус Христос дійсно показує, як бути найбільшим у Царстві Небесному, як досягнути тої висоти, на якій фактично Ісус Христос задав рівень, задав планку, я скажу, поставив самий високий рівень, і наша задача тягнутися до того. І тут я бачу дійсно відповідь на те, як бути найбільшим. Ми будемо вивчати далі наш урок. Якщо ви маєте коментарі до цього вірша, щось додати або щось сказати, то я запрошую, якщо є такі бажання. Якщо ні, то, я думаю, будемо мати ще можливість повторити ці слова. Вони будуть повторюватися. Давайте прочитаємо наше перше питання. Будемо поступово вивчати цей урок. Ісус навчає учнів про свою смерть і воскресіння. Чому вони його не розуміли? Вийшовши звідси, вони пішли через Галилею, та Ісус не бажав, щоб хтось довідався. Він навчав своїх учнів, говорив їм, що син людський буде виданий у руки людей, і б'ють його, і будучи бити, він через 3 дні воскресне. Вони не розуміли цих слів, але боялися його запитати. Дякую. Перше наше питання – це розбір цього уроку, який ми сьогодні маємо. Дивіться, саме питання починається з того, Ісус навчає учнів про свою смерть і воскресіння. Це вже неодноразово так було останні, мені здається, 3 або 4 суботи, постійно Ісус Христос згадує про свою смерть. Ісус Христос згадує про те, що з ним станеться, скільки йому потрібно постраждати від, не просто від руки розбійників, я скажу, а від руки вождів, від руки учителів, від руки тих, які дійсно мали вплив на людей, мали вплив на думку людей. Це еліта, я скажу, народа Божого, євреїв на той час,
Це були книжники, фарисеї, священники, первосвященник. Вони мали дуже великий вплив. Ісус Христос готував своїх учнів до того, що саме від цих людей йому прийдеться постраждати. Саме вони засудять його, саме вони вб'ють його. І я скажу, це мало дуже важливу роль, і це могло зіграти дуже, я скажу, такий сильний вплив на учнів. Якщо б хтось дійсно приговорив, або ці ж самі римляни, або якісь розбійники вбили Ісуса, то це би не так було. Але коли це походило від руки закону, від руки самих вищих між людьми, то це мало дійсно вплив на людей, на маси людей, мало вплив так само на учнів. І Ісус Христос готував учнів до цього і навчав їх про свою, сказано, смерть і воскресіння. І тут питання друге, чому вони його не розуміли? Чому, коли Ісус Христос говорив про те, що йому прийдеться багато постраждати, померти, учні не могли, вони просто не могли вмістити, знаєте, ми пораз слухаємо слово, а ми так сидиш, і щось таке велике, що тобі просто не влізає в голову. І щось, я думаю, приблизно таке учні переживали тоді з Ісусом. Прошу, Микола. Вітаю вас усіх. Пам'ятаєте, минулої суботи ми говорили про те, як урок закінчився тим, що як Ісус зцілює того хлопця. І пам'ятаєте, коли вже він там прийшов і хотів йому допомогти, хотів його зцілити, то побачив, що люди сходяться, відкликав його в сторону і там його зцілив, але коли побачив, що люди сходяться, то швидко то все завершив, і все. І тим закінчилася та історія, а тут написано, звідти вийшли, от з того місця вийшли і пішли далі. Але зверніть увагу, тут написано, та Ісус не бажав, щоб хтось довідався. Чому? Чому Ісус не бажає, щоб хтось довідався, що він там іде? Таке, якби він, дивіться, там побачив натовп, ховався, тут не хоче, щоб його люди бачили, а учням своїм розказує про те, що він хоче зробити. Бо говоримо сьогодні, хто найбільший. Для нього, я думаю, дуже важливо було, щоб саме ці учні, апостоли Ісуса Христа, щоб вони зрозуміли його служіння, щоб зрозуміли, хто він є, ким він є для них, для людей, і що він хоче зробити, куди йде. Бо якщо б його знов оточив натовп, то у натовпа завжди є купа проблем, в яких треба людям допомагати. Але якщо людина не зрозуміє, хто є для неї Христос, що для неї є церква, та хай буде яка багата і здорова, їй і так неможливо допомогти. А якщо нема у розумі миру в серці, то неважливо, чи є руки, чи є ноги, чи ти зрячий, чи сліпий, чи бідний, чи багатий, тобі і так не можна буде допомогти. Бо ти будеш сама нещасна людина. І для Христа було важливо, щоб його учні зрозуміли, чому він хоче померти і для чого має воскреснути. Дякую. Якщо будете мати коментарі, то піднімайте руку. Думаю, побачу вас. Ісус навчає про свою смерть, Ісус навчає про своє воскресіння. І тут до цього моменту, мені здається, Ісус Христос не говорив з ними про своє воскресіння. Тут бачимо, конкретно чітко зазначив, що Він через 3 дні воскресне. Конкретно їм дав указівку, тому що перед цим, коли Петро перечив Ісусові, то він лише говорив про те, що його вб'ють від руки книжників, від руки священників, він буде вбитий. І Петро почав йому перечити. Тут бачимо, вони вже не сміли, я думаю, після того, як Ісус Христос так поговорив жорстко з Петром, то може вони тут зазначено, не знаю, чи ввиду того, чи просто не сміли, написано, боялися його запитати. Вони не розуміли цих слів і боялися його запитати, але Христос дав їм, я так розумію, конкретно відкрив їм майбутнє, те, що їх очікує, те, що його очікувало в першу чергу, і те, що їх очікує як учнів, які разом з ним були. І тут у цьому всьому, у контексті нашого уроку, нашої теми, чому Ісус Христос навчав учнів про свою смерть? Чому вони не розуміли? Чому важливо було навчати учнів? Чому важливо було відкрити учням цей момент?
Як ви думаєте, чи, ну, знаєте, ми часто говоримо так, є слово, і ти повинен його читати, і Бог тобі відкриє. Але дивіться, Ісус Христос знав, що вони знають пророцтво, знав, що вони знають слово, але в той же самий момент їх навчав, повторював їм ще раз то, що має бути. Повторював їм Ісаїю, повторював їм Даніїла, повторював їм уже те, по факту, що його очікувало, я думаю, в ближайший час. Те, що його очікувало. І це все, я скажу, ставило Ісуса Христа у положення, у певне положення. Представимо собі Ісуса Христа, представимо собі 12 учнів, можемо собі представити себе в ролі одного з учнів. От ми себе поставимо на таке місце, і людина, Ісус Христос, я скажу, за якою ти пішов, каже тобі, що йому потрібно померти, його уб'ють, і він в третій день воскресне. Це ставило Ісуса Христа у певне положення. І я скажу, це його не ставило десь у очах учнів. Не ставило його десь високо, а навпаки. Навпаки, ставило його долу. Ставило його вниз. Ісус Христос себе ставив, ну, на хресті розпинали розбійників, знаємо. На хресті розпинали преступників, самих таких тяжких, важких, які зробили самі важкі переступи, їх розпинали на хресті. Ісус Христос себе ставив, говорячи з учнями, на той рівень. Мене вб'ють, мене розпнуть. І тут важливим є, я думаю, той момент, учні мусили зрозуміти це, що це було частичкою спасіння. Це було частичкою того, Ісус Христос показував своїм учням, що його очікує. Ісус Христос унизився тут, я скажу, він сам себе понизив, він сам себе, я скажу, взяв на себе, став великим слугою усього людства. І учні, дивіться, ми зараз будемо розглядати друге питання, в них в розумі і часто в нашому людському розумі зовсім другі плани. Ми плануємо, як досягнути чогось, як реалізуватися, як кимось бути. Але Ісус Христос, аби кимось бути, аби реалізувати себе, свій план спасіння, аби виконати Божу волю, дивіться, потрібно було перейти через це все, що говорив Ісус Христос. Потрібно було постраждати, потрібно було прийняти ті всі позорні, я скажу, страждання, муки, насміхи, смерть. І це все в кінці дало великий плід, дало великий результат, дало велике спасіння і прощення, і помилування. Сьогодні я скажу нам і з вами так само. І я думаю, давайте перейдемо до другого питання, тому що воно продовжує цю думку, воно відкриває далі те, що відбувалося по дорозі, коли вони йшли. Куди вони прибули після, про що учні сперечалися один з одним дорогою? Прибули вони у Капернаум. А коли він був у домі, то запитав їх, що це ви дорогою обговорив. Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою. Хто з них більший? Ну, цікаво взагалі відбувається ця вся картина, ця вся історія. Вони йдуть дорогою. Ісус Христос їм розповідає про свої страждання, про свою смерть. Вони, не розуміючи цих слів, бояться його питати, а після вони починають між собою цікавий діалог, а хто б з них був найбільший. Ну, я не знаю, дійсно цікаво, про що вони там конкретно говорили, який діалог був між ними, але з цього можна зрозуміти, ну, можливо, вони так зрозуміли, що Ісус Христос говорив, ну, мене не стане, мене уб'ють. Ну, так має статися, і учні почали думати, ну, хтось мусить бути лідером між нами, хтось мусить бути той, хто нас буде вести, з ким ми будемо ходити, хто там буде нас навчати. І, ну, думаю, щось подібне вони почали думати, хоча часто показана така картина, ми не говоримо те, про що ми думаємо. І тут показана така людська природа, ти можеш много чого думати, планувати, але твої уста, твій язик буде говорити зовсім інше. І дуже важливо, щоб наші
цілі співпадали з нашими словами, те, що, про що ми часто говоримо. Коли вони прибули в Капернаум, а коли він був у домі, то запитав їх, що це дорогою ви обговорювали? Вони ж мовчали, бо сперечалися один з одним дорогою, хто з них більше. Хто з них більше? Цікаво. Не знаю, чи ми були учасниками такої розмови, коли тобі потрібно з кимось сперечатися, хто є більше. Ну, силою, можливо, хтось мірявся десь там у молодості, чи у школі, чи, не знаю, із кимось різними способами вимірювався силою, але щоб сперечатися, це, я думаю, це така закулісна часто гра, яка може бути між людьми, де ми можемо один одному доказувати, хто з нас є більше. Хто з нас може бути більшим, хто з нас розумніший, хто з нас сильніший. І часто це є негативна така, від цього походить негативна реакція і негативні відносини між людьми. І учні дорогою Христос їх запитав. Вони не хотіли відповідати, вони мовчали. Їм, навірно, було стидно. Ганьбилися тим, що вони говорили, бо сперечалися, написано, один з одним, хто з них більше. Питання, куди прибули, про що учні сперечалися дорогою? Що можемо сказати про ці слова? Якщо маєте думку, то я запрошую вас озвучити її, тому що це є насправді досить цікава, я скажу, урок, досить цікава показана картина, яка часто може виникнути між людьми, і тоді була між учнями. Учні сперечалися. Я тут бачу один такий цікавий момент. Вони сперечалися, бо вони не розуміли Ісуса Христа. Ну, саме перше, я думаю, вони не зрозуміли тих слів, які говорив Ісус Христос попередньо. Мені потрібно померти, мені потрібно постраждати. Вони не розуміли тих слів, і у їхньому взагалі розумінні зовсім інші плани, зовсім інші цілі. І якщо пам'ятаєте, євреї, мені здається, чи це вже в Діяннях апостолів написано, чи десь в Євангелію, але є така фраза, є такі слова сказані, що вони чекали царя, який звільнить їх від римлян, який буде царствувати, який буде захвачувати нові землі, який відвоює ті землі, які вони втратили. І вони чекали такого царя, вони чекали такого князя великого. Але Ісус Христос говорив їм про щось інше, і дивіться, учні між собою так само, вони сперечалися, тому що не розуміли істинної цілі Ісуса Христа. Не розуміли того, навіщо Ісус Христос повинен померти. Я скажу, сьогодні для нас це є дуже сильний такий приклад, дуже сильна ілюстрація. Чи ти розумієш, навіщо помер Ісус Христос? Чи я розумію, чому помер Ісус Христос? Чому Він так впав низько, я скажу, перед людьми? Чому Він опустився до такого рівня? Ну, перед людьми, в очах людей, тому що люди оцінювали це по-іншому, не так, як Бог дивиться на то. І учні це просто, я думаю, не розуміли. І ввиду того вони почали сперечатися. Кожен хотів, я думаю, бути лідером, кожен хотів бути кимось, кожен хотів бути більшим, хотів, щоб його слухали. І це, от тут показано те, що якщо ти, я думаю, не розумієш, не розібрався в тому, хто є Ісус Христос, що Він для тебе зробив, яка твоя ціль, яке твоє призначення тут на цій землі, як Ісус Христос змінює твоє життя, твої цілі, то ти будеш дійсно комусь щось доказувати. Прошу, Микола і Богдан. Ну, тут є, як мінімум, два варіанти, про що вони сперечалися. Один, тут написано, хто з них більший, але, ну, насправді важко сказати, з кого з них. А другий варіант, чи з них з учнів, які йшли з ним, чи в тому числі і Ісус, який йшов з ними, то вони могли думати про нього, який він великий. Чи вони, можливо, ділили
і ставали такими суперниками один одному, хто з них буде більший, бо цей наш учитель має померти. Я думаю, що Христос не хотів їм показати, який він великий. А тим, що він робив до того моменту і що хотів зробити в майбутньому, то він тим хотів їм показати приклад, що людина, будучи у своєму тілі і маючи в розумі Духа Божого, що вона може зробити і на що вона здатна. Бо практично після, як Христос помер, бо мені так здається, що ми іноді дуже то концентруємося на тому, що Христос помер, що Христос страждав. Але дивіться, так само, як помер Христос, як страждав, Павло, апостол, може, маймного пострадав і маймного раз був битий. І в кінці теж був і вбитий, і всі апостоли так само. Та хто з них більший? Чи центр того спасіння є то, що Христос помер? Я думаю, вони сперечалися тут, але такі людські в них були якісь, може, амбіції і думки, і взагалі не про то думали. А Христос їм хотів донести місію кожного з них. Може, не так свою, а що їх чекає після, то було дуже важливо. Дякую. Прошу, Богдан. Віталій Микитюк, також піднесіть мікрофон. Я лише коротко. Вони ж мовчали. Знаєте, коли своїм дітям, коли вони щось роблять, щось погане, і ти так прямо задаєш питання, ти що наробив? І дитина в той момент мовчить теж. І тут показана людська натура, що дійсно виходить, що їм було перше соромно, скорше за все, що, за те, що він знає, що вони говорили. І то все, що проїсходило, їхня та суперечка, про що би вона не була, сталася після того, як Ісус їм каже, я скоро помру, потім каже їм, я скоро воскресну, а ви того всього будете свідки. І до того сталося маса чудес, і вони разом з ним приходили через ті всі чудеса, і якби виходить, що вони не до кінця, то, що ми вже говорили, не до кінця вони поняли ту місію і ціль, для чого Христос прийшов і хто він є. І їм, ну, я так бачу для себе, вони ж мовчали, це свідчить про те, що дійсно їм було соромно в той момент, бо він відкрив їм ту їхню неправоту. Дякую. Прошу, далі. Я собі думаю так, яка причина могла, що їх могло спонукати до того, до такої, ну, суперечки, там, ну, хто з нас більший? Ну, скажімо, Андрій міг що сказати? Христос мене першого покликав. Петро, Яков, Іоанн, вас нікого нагору не покликав, лише нас покликав. Хтось міг сказати, а у мене каса. Ви всі фінансово від мене залежите. І я думаю, якщо перенестися у наш час, нашу, як би казати, реальність, я думаю, що може у когось виникнути сьогодні така думка. А я давно в церкві. А от я займаю те і те роблю. І знаєте, я думаю, що ми цього повинні зробити. Ну, коли Христос сказав, що, про що ви говорили, вони мовчали. І сьогодні, я думаю, коли виникає така якась думка, що у когось, як би казати, ну, щоб вивищитися над кимось, я думаю, мусимо поставити себе і задати собі питання, як Слово Боже нам говорить, читаємо так, не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Що ти маєш, що не получив? А якщо получив, що хвалиться, якби не получив? Коли читаємо такі місця, то бачимо, що ми мусимо, як апостол Павло пише так, кожен із нас має думати про себе скромно по мірі віри, яку кожному уділив Господь. Тобто, чим скромніше людина про себе думає, то, як би казати, то свідчить про неї, якби, що високий духовний рівень її. Дякую. Дякую. Цікаві думки. Прошу, Ігор. Ігор Федоришин. У
А ми з вами говоримо про Царство Боже, і многі люди, в тому числі і я, ми це много раз якось омалюємо то царство. І много з нас малює це царство таке, золоті вулиці, замок, шикарна одежда, прислуга, от то є царство. Ми бось ми хотіли жити в такому царстві. Але Христос, моя думка, вижу тільки, він говорить, які є правила у тому царстві. Це одна сторона царства, як це ми воображаємо. Друга сторона царства, коли чоловіка поважають, коли чоловіка пам'ятають, коли чоловіка знають, коли за чоловіка думають, коли чоловікові допомагають. І як, на вашу думку, котре є найліпше царство? Де є золоті вулиці, замки, але за вас ніколи ж не знає. Ви мені байдужі, або друга сторона, коли за вас пам'ятають, дзвонять вам, допомагають вам, знають за вас, цінують вас, котра найліпша сторона того царства, як ви кажете? Друга найліпша. І я думаю, у цьому случаю Ісус Христос, якщо читаємо далі, будемо читати, взяв мале дитя, поставив посеред них, обняв то дитя, і цим самим Ісус каже, що хто хоче бути самим великим, хто хоче бути самим ліпшим, то будь ось такий, помни за другого, люби другого, поможи другому, позвони другому, оце є моє царство, це є моє царство, яке я проповідую вам, і це, оце як має бути в царстві. А якщо ми будемо думати, хто з нас буде більший, хто буде з нас найбагатий, хто з нас буде найфайний, хто з нас буде найкрутий, і тому подобне, то не є царство Боже. Дякую. Дякую. Ти трошки зачепив третє питання, я думаю, ми перейдемо до нього. Давайте прочитаємо, що сказав Господь, хто є найбільшим у Царстві Небесному, який приклад показує учням Ісус, що це означає для нас. Сівши, Він покликав 12 і каже їм, якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменшим, усім слугою. Взявши дитину, Він поставив її посеред них, обійняв і сказав їм, якщо хто ось таку дитину прийме, моє ім'я, той мене приймає, а хто мене приймає, той не приймає мене, але хто послав. Дякую. Велике питання, багато запитань насправді, але постараємося відповісти на них. Цей вірш ми вже озвучували на початку. Що сказав Господь? Хто є найбільшим у Царстві Небесному? Який приклад показує учням Ісус, що це означає для нас? Опять читаємо наш провідний вірш, і я думаю, тут є якби багато відповідей, і кожен для себе постараємося взяти відповідь і дійсно відповісти собі, що це означає для мене сьогодні. Що ця картина, яку цю дію, це зробив Ісус Христос, дійство таке, я думаю, для людей, для учнів, які там були. Що це означає сьогодні для нас? Що це означало для тих людей? Чому Він зробив таку дію? Написано, взяв дитину, поставив її посеред них, обійняв її і сказав, якщо хтось ось таку одну дитину прийме в моє ім'я, той мене приймає. А хто мене приймає, той не мене приймає. Все ж таки не мене приймає, але того, хто мене послав. Ісус Христос також за ним хтось був. За Ісусом Христом хтось був. І взявши дитину, поставив її посеред них. Чому така картина показана? Чому Ісус Христос взяв дитину? Чому не взяв просто людину, яка там, чому не взяв хромого, сліпого, чому когось не взяв? А взяв дитину, поставив її і сказав. Який приклад тут питання таке показує Ісус учням? Тут показана картина. Якщо хтось, тут написано, поставив посередині, обійняв її і сказав. Ну, ми приймаємо дітей? Чи легко дитину приймати? Дитину, яка є мала, там починає ходити, щось там собі робить, аж навіть і нашкодить щось, ми і так її приймаємо, і так її любимо, і так готові її простити, і допомагати їй, і проявляємо до неї велику любов, тому що вона є дитина, тому що вона є мала, вона неосознана, вона багато чого не розуміє. Ми до таких, я скажу членів сімей наших, чи членів у церкві, чи
взагалі у обществі, ми ставимося легко, правда? Ми не можемо ні засудити, ні обвинити, ні, не знаю, можемо наказати, але це все також робиться з любов'ю. Ісус Христос, дивіться, показує, я так бачу, ставлення наше, яким повинно бути наше ставлення до людей, яким повинно бути моє ставлення до когось, до свого брата, до свого сусіда, до свого ближнього. Як я повинен ставитись? Чи я повинен ставитись зверхньо? Я тобі буду наказувати, я тебе буду вчити, ти мене повинен слухати, ти будеш робити те, що я сказав, а ти винуватий, а ти будеш наказаний, і так далі. І знаєте, ми люди жорстокі часто, і ми можемо багато-багато причинити шкоди, вреда. І тим паче, якщо людина має силу, якщо має людина вплив, вона може багато-багато нашкодити іншим людям. Але Христос, дивіться, показує зовсім друге. Зовсім друге те, що сказав Ігор, царство, зовсім друге ставлення до людей. Зовсім інший підход до людини. І я бачу тут дійсно те, як інколи потрібно умалятися. Як інколи потрібно опускати, можливо, своє «я», як інколи потрібно опускати свої, я скажу, такі привички, амбіції, то, що ми часто хочемо, щоб було по-нашому, так, як ми собі придумали. Ми часто щось собі змалюємо, якийсь фільм, змалюємо собі якийсь план, і попавши в якусь ситуацію, ми будемо своє дожимати, як то кажуть. Ми будемо своє доводити. Хоча часто то приносить багато шкоди мені, оточуючим людям. І дивіться, Ісус Христос показує учням і тим людям, які там були, приклад, як повинна себе вести людина, як повинен я себе вести в своєму житті. Коли, можливо, когось потрібно потерпіти, коли, можливо, комусь потрібно допомогти. Тут, я скажу, не є мови про те, що ти повинен терпіти неправду, що ти повинен гріх терпіти. Тут показано дійсно людське таке ставлення, людські відносини, де ми не повинні диктувати, ми повинні допомагати. І тут є дійсно велика мудрість, велика істина, дивіться, поставив посеред них, обійняв і сказав, якщо хтось ось таку дитину приймає в моє ім'я, той мене приймає. А хто приймає мене і не мене приймає, а того, хто мене послав? Той приймає самого Бога, той приймає Божий дух, Божий характер, Божу, я скажу, ціль у житті людини. І Ісус Христос, дивіться, прийняв фактично увесь світ, увесь грішний світ. Я скажу, прийняв тебе грішного, коли ти ще його не знав. Він тебе прийняв, він помер за тебе, він постраждав за тебе. Він унизився ради тебе, він упав, він потерпів смерть. І дивіться, тут є велика відповідь, дійсно, хто хоче бути першим, нехай буде усім слугою і найменшим. Чи я готовий до такого життя? Давайте подумаємо про себе, давайте подумаємо про нас, подумаємо про своє життя. Чи ми готові, чи ми згадаємо вчора, післявчора, цей місяць, тиждень, який прийшов, чи я готовий до такого життя? Чи я готовий так служити, як служив Ісус Христос? Ми часто не можемо прийняти, я так помітив, навіть дітей. Люди часто нервозяться. І діти мають сидіти, і мають слухати, і мають мовчати, і все, і конець, і проблема, і чого вони туди ходять, і туди бігають, і невоспитані, і так далі. І так часто буває, що ми навіть не готові прийняти людей, а тим паче вже кожен свого брата, свого ближнього, коли навіть щось не по-моєму, або не по моїй думці, або не по моєму плану. Прошу, Яник, ти щось хотів сказати? Давайте уявимо собі такий світ, де кожен з нас служить один одному, і де, так як Христос сказав, хто хоче бути найбільшим, той нехай буде між усіма найменшим і всім слугою. І уявімо собі навіть наші відносини у церкві один з одним, які б вони тоді були, як би ми відносились один до одного, як би ми жили, що б ми з того всього мали, і яке б було наше життя взагалі. Я
Я думаю, того було дуже велика радість і дуже велике таке благословіння у житті кожного. І якщо так дійсно читати ці слова, Христові слова, то я бачу, що Христос тут показує досить і викриває такий важливий принцип взагалі в житті людини у всіх сферах її життя. В духовній найперше, потім в роботі так само, в сім'ї, у відносинах, у дружбі, у всьому. Бо часто люди задають собі питання, чому мене ніхто не любить, чому там мене ніхто не поважає, чому зі мною ніхто не дружить. Але Христос, я бачу, тут до кожного питання ставить контрпитання. А кого люблю я? З ким дружу я? До кого як я відношуся? Бо часто ми, як люди, хочемо, щоб все було наше, щоб нас всі любили, нас всі поважали, нам всі допомагали, над нами всі тряслися. Але Христос ніколи так не робив. Якщо ми бачимо, якщо ми дивимося на життя Христа і на те, як Він поводився і як Він відносився до всіх людей, Йому ні від кого нічого не треба було. Він йшов, Його просили, допоможи мені, зціли мене, врятуй мене, мене, мою дочку, мою дитину, мого брата, друга. Христос то робив. Христос нічого не просив від людей взамін того, нічого не вимагав. Допоможіть і ви мені, нічого не робив з користі, але все робив так, щоб дійсно люди Його любили, люди Його поважали. І Він робить, і Христос показує дуже такий великий, серйозний принцип, я би навіть сказав, справжнього лідера. Бо лише людина, яка хоче дійсно бути, мати повагу у суспільстві, мати навіть такий, я би сказав, авторитет. Справжній авторитет, якого учить Христос, то лише, якщо вона буде керуватися цими принципами Ісуса Христа, бути слугою іншим, то лише тоді таку людину будуть любити і поважати. І то є ключове питання у кожній сфері нашого життя. Дякую. Передайте мікрофон Ігорю. Ми говоримо про Царство Боже. А як ви собі уявляєте, ну, я це все якось то так уявляв, що у Царстві Божому, хто буде найвеликий, то де? Ну, десь на Небесному Царстві, там на небі буде царство якесь, і хто там із нас буде найвеликий? Як ви це то представляєте, де то може бути царство? Там на небі чи то туйка тепірка є, як ви кажете? Кажіть. Той, значить, ми живемо з вами у Царстві. Ми живемо у Царстві Христа, мусимо це уяснити, бо ми думаємо так, я звідую все так людей посторонніх, то вони кажуть, ну, то священник буде у Царстві найвеликий, ну, якщо б нас звідати, ну, пресвітер буде найвеликий у Царстві, він буде найвеликий, я буду мало маймалий. Але якщо читаємо і розуміємо, що ми читаємо, то ми є в Царстві Ісуса Христа. І ми нині маємо бути такими, як нас учить Ісус Христос. Недавно цієї неділі я мав дорогу таку, де нас їхало 60 чоловік в автобусі. Дорога була далека, і там була одна дитина. Одна дитина, усі діти однакі. Вона суєтна і нечесна, і то хоче, і їсти хоче, і пити хоче, і не доїсть цілому автобусу, одна дитина. Але коли пустили ту дитину, то кожен її хоче взяти на руку. Усі гладять, усі її хвалять, усі їй щось дають доброго, той самої нечесної дитині. Я думаю, що тільки у цьому випадку Ісус Христос взяв не саму чесну дитину. Вона була як усі діти. Він її взяв, обняв і каже, ось так маєте жити. І ми нині з вами маємо дорогу у 70 годин життя. І ми з вами всі різні люди, зі своїми капризами, але мусимо один одного зносити, мусимо один одного обнімати і один одного любити. Туди дійсно ми будемо у царстві Ісуса Христа. Дякую. Дякую. Цікаві думки ви озвучили, і дійсно так є. Наше життя, я думаю, складається з таких простих частичок, минут, секунд, які ми переживаємо, і де ми дійсно показуємо своє «я», яким є насправді. Не десь у церкві, коли ми всі гарно одягнені і сидимо, і слухаємо. Ще одне хочу додати до цього, і будемо переходити до нашого наступного четвертого питання, щоб ми просто собі уяснили і зрозуміли, що я великий буду тоді, коли я допоможу комусь устати. Я великий буду тоді, коли хтось до мене звертається, і я йому допоможу. Я великий буду тоді, коли, можливо, треба піти в лікарню. Я великий буду тоді, коли у мого сусіда буде проблема, і я не пройду мимо.
І це дійсно є той шлях, який робить людину великою, я скажу, по-настоящому. Не то, що ти будеш мати там щось, що не має твій сусід. Ти будеш ліпше жити, чи ти будеш мати багато грошей, чи ти будеш там багато чого можна сьогодні собі намалювати, чи у тебе буде сьогодні молодь може мірятись телефонами, у кого майкрутий. І це такі прості речі, але це не дає тобі висоти, це не дає тобі нічого. Це навпаки, я скажу, забирає з твого кармана багато чого. А великим тебе робить дійсно те, коли ти можеш щось зробити, комусь допомогти, і тоді людина поступово, помаленьку, крок за кроком піднімається і стає дійсно великою, як і робив Ісус Христос. І з однієї сторони Ісус Христос постраждав, унизився, а з іншої сторони Він вийшов. Він вийшов на хрест. І це була висота, яку, я думаю, сьогодні ніхто не може досягнути заради людей. Давайте продовжимо четверте наше питання. Тут трошки міняється взагалі так підхід, інша сторона цього уроку. Що відповів йому Іван? Що на це сказав Ісус? Який принцип випливає зі слів Господа? Іван йому відповів: «Учителю, ми бачили одного, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів. І ми заборонили йому, бо він не ходить з нами». А Ісус сказав: «Не забороняйте йому, бо немає такого, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити. Бо хто не проти нас, той за нас». Дякую. Ну, цікаво, тут, я так думаю, нам трошки потрібно перенестися в інше поле цієї теми, як бути найбільшим. І показана часто людська така природа, як часто людина може поводитися. Показано, я скажу, часто егоїзм людини тут у цьому питанні. Показано те, що ми можемо самі своїми теоріями, своїми науками себе блокувати. Блокувати себе від інших людей. Ми так само можемо блокувати іншим людям доступ до нас і до Бога. І багато-багато поганого негатива може з цього випливати. Іван відповів Ісусові, Іван розказав Ісусові історію, а Ісус дав оцінку. Ісус дав відповідь. Ісус Христос дав оцінку, чи правильно вони зробили, чи ні. Я думаю, так само в нашому житті часто ми можемо зробити якусь дію, але хтось може робити з боку оцінку. І це не завжди є негативно. Це не завжди є негативно. Інколи і у більшій мірі потрібно прислухатися, коли хтось збоку оцінює твою дію, оцінює твій поступок, оцінює взагалі тебе, тому що в тому є також велика доля правди, я скажу. Велика доля правди, коли хтось про тебе щось говорить. Дивіться, Іван, показана нам така картина, говорить учителю: «Ми бачили одного, один якийсь чоловік незрозумілий, який не ходить з нами, котрий твоїм ім'ям виганяв бісів». Цікаво так. «І ми заборонили йому, бо він не ходить з нами». Ну як це? Ми йдемо, якийсь чоловік щось там... Ну, представимо собі картину. Ми йдемо, якийсь чоловік на нашій дорозі проповідує там слово, представимо собі щось має близько, читає Біблію, чи роздає якусь літературу, але він не ходить із нами, він якийсь чоловік нам незнайомий. І ми починаємо йому забороняти: «Іди геть, що ти тут робиш, що ти тут проповідуєш, ти там неправильно говориш, ти не то відкриваєш, ти не тим займаєшся, нащо тобі то». Приблизно до нашого часу, тому що сьогодні це можна зобразити по-іншому. Тоді була така картина, дивіться, виганяє бісів, ми заборонили йому, бо він не ходить з нами. І Ісус Христос дає відповідь, каже: «Не забороняйте йому, нащо ви йому заборонили?» Прошу, Ігор має слово, прошу. Я хочу пригадати таку історію за Ілію пророка. Ми всі знаємо, що пророк був
Ілія робив чудеса, великий був, Бог із ним говорив, знали і все. Але Ілія не знав таких людей, котрі були 7 тисяч людей. І ще було 7 тисяч людей, котрі служили Богу, але Ілія це з ними не знав. І много раз так відбувається в нашому житті, у цій самій історії. Дивіться, ученики прийшли і робили добре діло там, і зціляли якогось маленького юноша був. І вони не могли зробити добре діло. А рядом чоловік теж якийсь ходив, не з ними, взагалі не з їхньої компанії, і робив то саме діло, але йому, навірно, получалося. Ну. І тільки сталося проблема, як він не з нами, він то саме робить, і вони, я не знаю, яким способом, тут написано, запретили йому, або він так буш не робив. І так само може бути у нашому житті. Ми з вами християни, так називаємо суботники, от все от, лише так має бути, як ми кажемо, мусиш то йти до нас, і ти це тільки спасеш. А якщо когось другий проповідує, або співає, або робить таке добре діло, то мусимо учитувати то, що через нього теж славиться Бог. І всьому нам треба бути дуже уважному і не перенебрегати теж такими людьми. Дякую. Дякую. Ну, цікаво так дійсно показано. І я думаю, це питання потрібно розглядати у контексті нашого уроку, у контексті нашої теми. Як бути найбільшим? Прошу, Яник. Ну, у мене є якась тут така несостиковка, взагалі, як побачити зв'язок між цими всіма історіями, бо перед тим Христос каже їм, хто хоче бути. Спочатку вони сперечаються, не так, спочатку учні сперечаються, хто з них є найбільшим, потім Христос каже їм, пояснює, хто хоче бути найбільшим, нехай буде найменшим. І у відповідь на Христові слова Іван відповідає йому, учителю, ми бачили одного, який не ходить за нами, котрий твоїм ім'ям виганяє бісів, і ми йому заборонили. Де зв'язок, про що тут йде мова? Чому учні йому заборонили? Вони заборонили йому, тому що вони себе умолили, чи вони хотіли умолити його і за рахунок того підняти себе, бо мусить бути якийсь зв'язок між тою історією і відповіддю Івана на слова Ісуса Христа. Я також так повністю думаю, учні не розуміли до кінця навіть те, що вони були біля Христа весь час, вони разом ходили, Христос з ними багато проводив часу, говорив з ними, але учні його до кінця не розуміли. І навіть коли вони сперечалися про то, хто з них буде найбільший, Христос їх того 100% не навчав і не казав їм, не робив між ними такої якоїсь конкуренції. Але учні по такій, по своїй людській натурі, і то є повністю притаманно нам, людям, бо ми є люди, які по своїй природі йдуть чогось частіше до чогось недоброго. І нам так само то притаманно. І бачимо, учні забороняють тому чоловікові, тій людині робити Божу роботу. Я не думаю, що та людина зціляла чи виганяла бісів якоюсь злою силою, чимось незрозумілим. Так як коли Христа один раз обвинувачували, що він виганяє бісів силою Вельзевула. Я не думаю, що то було так. А однозначно через ту людину працював Бог. Однозначно, і то не могло бути просто так. Та людина мусила десь чути за Христа, мабуть, і бачила, 100% вірила, бо просто так не може Божа сила являтися через будь-кого, будь-коли. А однозначно, та людина в то вірила. Але учні забороняють, і це є дуже такий важливий дзвінок нам, чи часто, чи не робимо ми таке в нашому житті, такі якісь заборони, бо просто людина щось робить не так, до чого привикли ми, або щось не так, як того хочемо або бачимо ми. А хоча людина так само робить і робить Божу роботу і Божу справу, і через її життя славиться ім'я Боже. Дякую. Прошу, Микола. Ну, тут є один такий момент. Він каже, що не може той, хто в ім'я моє зробив чудо, уже відразу після того, як зробив чудо, лихословити мене. І тут є така, дійсно є така правда, що християни, вони дуже все так приватизували, все присвоїли собі, ваші, наші, брат, не брат, і все дуже так сильно поділено. І тут є дуже багато таких, і в нас є такого багато людської, таких людських амбіцій, свого такого, що ми привласнили. Але якщо людина, зверніть увагу, бо ми кажемо тут так, проповідував, не проповідував, тут Христос каже конкретно, зробив чудо.
Не фейкове чудо, як сьогодні кажуть, типа чудо, а зробив чудо. Як? Не просто зробив чудо, а в ім'я Христа. Дивіться, я вам скажу так, якщо сьогодні є сліпа людина, а хтось дав їй очі, повів її до доктора у клініку, заплатив, і людина стала зряча чи стала ходяча, але не просто зробив, а каже, в ім'я Ісуса Христа я це роблю, то скажіть, чи ця людина, хто вона ця людина? Не просто зробив, а каже, в ім'я Ісуса Христа, бо іменем Ісуса Христа той виганяв бісів, а ці йому забороняли, бо він не ходить з нами. Тож якщо сьогодні хтось в ім'я конкретно, бо Христос не казав, що ну, там якийсь там просто щось собі придумав, а в моє ім'я, розумієте про що річ? Якщо хтось в моє ім'я, то він тобі брат, не брат, чи як? Як взагалі? У нас із цим дуже багато проблем. Дякую. Багато цікавих думок ви озвучили із цього питання. І я лише одне хочу додати, що часто релігія і наука, яка є у церкві, у різних церквах, люди часто доказують свою релігію, доказують свою науку і ставлять це на дуже високий рівень. А всі інші, хто є знизу, у їхніх очах це все... Заблудші овці, які нічого не знають, нічому хорошому не навчають, і всім потрібно каятися і приходити до нас. Ну, часто так є, і так складається. І тут, я думаю, у масштабі, я скажу, якщо говорити про церкву, про громаду, тут Христос показує, вже навчав учнів, тому що учні, вони були початком, то вони були фундаментом, вони... Після пішли і сформували багато-багато різних громад, церков по різних містах. І тут важливий був дух, важливий був дух, як потрібно себе ставити. Чи я великий учитель, апостол, ученик Ісуса Христа, і всі мені давайте служити, і наша церква є сама, скажу так, правильна, сама істинна. Воно так і є, коли ти займаєшся тим, чим ти повинен займатися, коли ти йдеш дорогою Ісуса Христа, те, що ми вивчали поначалу. Але сьогодні нам це є дуже важливо, щоб дійсно не ставити себе як церкву, як релігію, організацію десь там дуже високо, і всі там інші нічого не розуміють. Але навпаки, потрібно показувати характер Ісуса Христа. Церква повинна служити, кожен, а це стосується мене, тебе, ти повинен унижатися, ти повинен ставати слугою, ти повинен приймати той образ, як показав Ісус Христос, приймати ту дитинку. Дивіться, скільки потрібно багато постаратися, потрудитися, коли хтось впаде і його підняти. Або коли хтось заблудиться, або коли хтось впаде в якийсь гріх, в якісь слабкості, в якісь спокуси. Різне, це може бути блуд, це може бути п'янка, це може бути хтось залежний від наркотиків, від різних-різних таких проблем. Хтось дуже любить усіх обговорювати. І скільки, скажіть, якщо конкретно взятися за ту людину і робити з нею, скільки потрібно багато-багато прикласти зусиль, старань, щоб дійсно ту людину витягнути, щоб тій людині допомогти. Або скільки, я скажу, потрібно багато прикласти зусиль, щоб... Сьогодні я не скажу, що ми все дуже, дуже правильно розуміємо, але є дійсно моменти, коли хтось заблудився, коли хтось не розуміє Слова Божого, коли хтось якусь підхватив неправильну теорію і вона заразила людину. Людина заблудилася духовно, не розуміючи Слова Божого, Божої істини. І скільки, скажіть, потрібно багато потрудитися, показати лице, образ Ісуса Христа, щоб допомогти тій людині. І це дійсно є той характер, дивіться, де Ісус хотів навчити апостолів. Дивіться, немає того, хто зробив би чудо в моє ім'я і зміг би відразу мене лихословити, бо хто не проти нас, той за нас. Тим паче. Я бажаю, щоб ми ніколи не дивилися на інші на інших людей, на інші релігійні організації з дуже високого висока. І з дуже високого висока, і не думали, що це все. Ці люди не покаються. Ці люди не зміняться. Давайте будемо продовжувати п'яте наше питання.
Так само дуже, дуже сильне і дуже цікаве питання. Яке значення мають наступні слова Ісуса? Яка різниця між тими, хто служить віруючим у Христі, і тими, хто спокушає тих, хто вірить у Нього? І коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я, а чи ви Христові, то правду кажу вам, що не втратить від своєї нагороди. А коли хто спокусить одного із цих малих, які вірять у мене, то краще йому було прив'язати жорновий камінь на свою шию і кинутися в море. Давайте поговоримо дійсно про значення слів Ісуса Христа. Постараємося зрозуміти, чому так говорив Ісус Христос. Коли хто напоїть, він звертався до учнів. Слово було адресовано в першу чергу до них. І тому сказано, коли хто напоїть вас. Тобто, коли хто є за вас, коли хто до вас розположений, коли хто вас приймає, коли хто напоїть вас чашкою води в моє ім'я. Це людина зробить в моє ім'я, тому що вона вас приймає. Адже ви Христові, то правду кажу вам, не втратить він своєї нагороди. А навпаки, коли хто спокусить одного з малих цих, які вірять у мене. Я думаю, це так само слово звернення до учнів в той час. Вірять в мене, то краще було би прив'язати жорновий камінь на його шию і кинути його в море. Це означає, краще б йому умерти. Краще б він взагалі не існував, не був на землі живим. Яке значення мають ці слова Ісуса? Яка різниця, дивіться, між тими, хто служить віруючим у Христі, і тими, хто спокушає, хто вірить у Нього? Цікаво, так, тут потрібно якось цю ситуацію, я думаю, сьогодні наблизити до нас, до наших реалій, тому що цей чоловік, якому заборонили учні, він вірив в Ісуса Христа, правда? Він знав за Ісуса Христа. Я так думаю, що він був одним з учнів, можливо, з тих 70, чи їх було ще більше, які 12 залишилися, а ці учні інші, вони розійшлися після, кожен в своє місце. Вони не ходили постійно за Ісусом Христом, але тим не менше, дивіться, цей чоловік зцілював. Він мав силу, він мав віру, він вірив в Ісуса Христа, і іменем Ісуса Христа зцілював, і він був за них. І дивіться, сьогодні ці слова, чи вони спокусили його? Чому вони йому забороняли? В чому тут неправильно було їхня поведінка? Як вони взагалі спокусили цього чоловіка? Чому вони його не сприйняли? І я б думав поговорити сьогодні, щоб ми подумали про те, а чим вони керувалися? Те, що ми б на початку говорили. Якою була їхня ціль? Чого вони хотіли досягнути? Прошу, Яник. Дивіться, правда, якщо ми хочемо пити води, і нам хтось принесе чашу тої води, то нам добре буде в той момент. І фактично, і нам людина та послужить, і чашу тої холодної води кожен з нас прийме з радістю. У той момент, коли тої чаші води, ми хочемо випити води. А так само тут. Христос не говорив просто так про воду. Думаю, не була ціль їм Христова щось говорити про чашу холодної води. То є просто приклад. Але якщо ми розглянемо то в контексті того, що, про що ти тепер говорив, що учні забороняли людині проповідувати, ну я скажу так назву, проповідувати, бо сьогодні там ганяти біса, я не уявляю, як то, скажемо, проповідувати. Да? Якщо учні заборонили, і тим самим вони заборонили розповсюджені далі Слова Божого, Євангелія і звістки про Ісуса Христа. І Христос каже, якщо ви бачите таку людину, яка робить роботу, то вам від того так само добре. Якщо ви, і не забороняйте її, бо якщо вона буде проповідувати, то від того буде добре і нам. А якщо ми її будемо забороняти, то від того не буде добре нікому. І ми будемо навіть у тому звинувачені, і в тому буде наша провина. Я ці слова бачу так, що якщо хтось робить, проповідує ім'я Христа, Слово Боже проповідує, то в контексті Слова Божого, так як є, то є не викривлене
якесь своя теологія, своє бачення, але дійсно людина проповідує Слово Боже, Ісуса Христа, то такій людині ніколи не потрібно забороняти чи казати «стоп», а як ти розумієш, то питання, а то, і вглублятися, і тим самим вбивати духовно ту людину. Бо ми такі розумні. Ну, часто в нас є. Дуже дивуюся, коли люди там з таким великим стажем в церквах починають дискутувати на дуже таких важких питаннях, які, ну, особисто для мене не мають ніякого підґрунтя, а то будуть такі питання, на яких люди будуть мати серйозний конфлікт і будуть добивати себе один одного духовно, самобрати і так гнобити один одного. Є дуже багато таких ситуацій. Але Христос каже, що якщо хтось робить, проповідує моє ім'я, і він то робить, і ви то бачите, такі людей не забороняйте, навпаки, таких людей завжди допомагати. І думати, як далі проповідувати, йти і ширити вістку Євангелія. Дякую. Піднесіть мікрофон Ігорю Федоришинцю. Я би трошки, може, подумав так і поговорив так, а якою була ціль Ісуса Христа? Взагалі, якою була ціль Ісуса Христа? Прошу, Ігор. Ну, я дикаюся на цю ситуацію, кого з нас має велика, і ми говоримо між собою, я та, і Ісус Христос це все знаючи. І я вижу тільки, що якщо брати чашку води, дати комусь із вас, ну то дуже просто, або десь на вулиці просто чашку води взяти, дати, навіть казати во ім'я Ісуса Христа бери і випий, ну то дуже просто. Я думаю, не цьому учить нас Христос, а якщо далі дивити, то дивіться, ученики усі считали так, що ми є всі 12, ну плюс-мінус ми всі однакові, але Ісус Христос є наш учитель. Дійсно так і було, вони його почитали, вони його навіть стидилися тільки, бо мовчали всі, вони його почитали за авторитета. Але це самий великий авторитет, Ісус Христос, при тому усьому каже, дивіться, що я такий великий, взяв чашу, тільки написано з водою. Він каже, взяв, кона поє чашу водою. Але Ісус Христос взяв чашу і всім дав чашу пити, вина дав. Потім Ісус Христос, самий великий авторитет, взяв, став на коліна і почав їм мити ногу. Каже, що ти мені миєш ногу? Каже, я, каже, самий великий, але я тобі маю мити ногу. Я тобі хочу мити ногу. І цим самим Ісус Христос їм каже, я авторитет, я великий, я вас усіх напояю, я всім вам мию ноги, я всім, каже, я ся умоляю перед вами, я великий, але я умоляюся. І так, якщо ви хочете бути самі великі, то можете так само любого із вас напоїти. Але так само маєте ся умолити, маєте навіть ноги один одного мити, і в тому смислі так маємо ми в нашому житті жити, якою би я не був на уровні, я учений, маю школу, професії маю, але я це маю так умолити, навіть, що якщо мені треба допомогти чоловіка однести, одвести, як перший брат казав, у лікарню, допомогти йому, він далеко нижче мене, то я маю це так унизити, і тим самим я буду ісполняти той закон Ісуса Христа. Дякую. Дякую. Прошу, піднесіть Віталію Микитюку. Але все ж таки, якою була ціль Ісуса Христа? Я думаю собі, чи ми маємо так буквально розуміти, от просить у нас хтось води, в ім'я Ісуса Христа даю тобі. Чи то має якесь значення? Просто Христос привів такий найпростіший приклад, я би сказав. От Микола торкнувся цього питання. Наприклад, якщо ми робимо якусь справу, це не обов'язково, скажімо, ну, чаша води, або якесь, скажімо, добру справу робимо в ім'я Ісуса Христа. Не обов'язково там, ну, як би казати, висловлюватися так, в ім'я Ісуса Христа я тобі допомагаю і так далі. А просто помагаю, бо так нас навчив Ісус Христос. Ну, і ще таке приходить мені на пам'ять, із притч написано так, що чаша холодної води во время зноя – то добра вістка з дальньої сторони. Ну, та так, що я думаю, що воно і якби має і духовне якесь значення, якщо ми ту вістку перенесемо комусь, добру вістку, вістку про спасіння, то воно так само буде тою доброю чашею буде холодною. Дякую.
Дякую. Цікаві такі порівняння. І я лише можу додати до цього нашого питання такий момент, що Ісус Христос навчав учнів, як вони повинні ставитися до інших віруючих людей. До інших віруючих людей, які вірили в нього, які говорили про нього, які десь зцілювали, які шукали так само Божого царства. І Ісус Христос хотів спасти цих всіх людей. Ісус Христос хотів допомогти всім цим людям. І це є важливе. Учні цього не розуміли, учні хотіли заборонити. І цим самим, дивіться, тут є велика небезпека, як ми ставимося до людей, як ми ставимося до віруючих людей, які так само вірять в Ісуса Христа. Чи я хочу допомогти і спасти того чоловіка? Чи я хочу до нього приблизити Ісуса Христа? Чи я навпаки хочу йому сказати, що він такий нерозумний, неправильний, недобре вчить, недобре думає, і тим самим чоловіка унизити? Тут дві важливі великі відмінності у поведінці, як ми можемо себе поставити до тих же самих віруючих людей. Я скажу інколи братів наших, ми кажемо двоюродних, по-різному можна це називати, чи люди просто, які вірять в Ісуса Христа, які знають за Бога, але в чомусь вони неправильні, чи я їм хочу допомогти, чи я їх хочу показати, які вони неправильні. І це інколи, коли ти кажеш, ти неправильний, так не говори, так не вчи, це викликає негативну реакцію. Це часто людина спокушується, людина дивиться на тебе і думає, а що ти мене хочеш вчити, ко ти такий? А Христос завжди хотів досягнути людей правильною поведінкою, мудрим повчанням. І це дійсно заставляє думати, це дійсно тебе, я скажу, ставить на висоту. Ти ростеш, ти не падеш, а ти ростеш. Те, що, як стати найбільшим, як стати великим? Давайте останнє наше питання, тому що тут я би сказав, показані ті моменти, які часто мішають людині, мішають нам зростати. Я би сказав, зростати духовно, зростати не щось доказувати, але просто реально зростати духовно в очах людей і в очах Божих. Про які спокуси говорить Ісус, що з ними потрібно зробити, від чого або від кого має відмовитися той, хто йде за Христом? Багато питань, постараємося відповісти. І якщо тебе спокушає твоя рука, відрубай її. Краще тобі калікою війти до життя, ніж маючи обидві руки потрапити до гієни у невгасний вогонь, де черв'як не гине і вогонь не гасне. Якщо твоя нога спокушає тебе, відрубай її. Краще тобі війти до життя кульгавим, аніж з обома ногами бути вкинутим до гієни у вогонь невгасний, де черв'як не гине і вогонь не гасне. Якщо твоє око спокушає тебе, вибери його. Краще тобі з одним оком увійти до Божого царства, ніж маючи двоє очей, бути вкинутим у гієну, де їхній черв'як не гине і вогонь не гасне. Бо кожний вогнем буде посолений, і всяка жертва посолиться сіллю. Сіль – добра річ. Якщо ж сіль стане несоленою, то чим посолити її? Майте сіль у собі та зберігайте мир між собою. Дякую. Сильні слова Ісуса Христа. І я би почав із самого останнього питання. І щоб ми про нього кожен собі відповіли. Не будемо, я думаю, відповідати так. Відповідьмо кожен собі. Питання це звучить так. Від кого або від чого має відмовитися той, хто йде за Христом? Від чого я готовий відмовлятися сьогодні? Що готовий я залишити, щоб досягнути цілі Ісуса Христа, щоб досягнути того, про що говорив Ісус Христос? Дивіться, це все напряму стосується мене. Це не стосується, я скажу, когось, його. Слово звучить конкретно до кожного з нас, до мене. Провідний вірш. Сівши, він покликав 12 і каже їм: якщо хто хоче бути першим, нехай буде між усіма найменшим і всім слугою. Як це пов'язати? Хто хоче бути першим, нехай буде всім слуга. І най буде найменшим. Дивіться, що мішає?
Про які спокуси говорить Ісус Христос? Що потрібно зробити? Що потрібно залишити? Чим потрібно керуватися? З чим потрібно часто боротися? З чим потрібно часто боротися, щоб зростати? Щоб бути найбільшим, дійсно, щоб бути найбільшим. Ми боремося з собою, ми переживаємо, я скажу, якісь внутрішні такі борення. Ми боремося з якимись гріхами, з якимись спокусами. Ми боремося з своїм язиком, із своїми руками, очима, ногами, із своїми амбіціями, із своїми часто «я». І своїми, щоб моє слово було зверху, щоб моє було слово майсильне, щоб на моєму було. Ми боремося з цим, чи ми хочемо цього. Ісус Христос говорить про те, яким повинен бути Його слуга. Ісус Христос на прикладі своєму показав, як бути великим у царстві Ісуса Христа, у царстві небесному. Як нам сьогодні бути великим, а не доказувати, що я великий, а не комусь доказувати, я можу, я великий, я такий, я такий, я такий. Люди часто доказують, як ми на початку говорили, словами. Я тобі буду доказувати, я тобі буду показувати, який я розумний, який я сильний, що я можу, а ти хто такий. Дивіться, це є те, що тебе спокушає. Це є те, що тебе буде мучити. Це є те, коли ти не будеш мати миру, спокою і, я скажу, духовного зростання. Я бажаю, щоб ці слова, далі не будемо продовжувати, щоб ці слова дійсно глибоко вникли в наше серце, у наш розум, і ми дійсно реально оцінили себе і зрозуміли те, чого хотів Ісус Христос навчити учнів. Як бути великим. Прошу, Микола, ти хотів щось сказати? Вибач, ти хотів закінчувати, але я думаю, важливо. Дивіться, тут написано, що треба відрубати, викинути, позбутися частини свого тіла того, що тебе спокушає. Коли я був малим, таким, як тут є діти, 10 років, там 12, 15, я не розумів, як то відрізати руку, та без руки, без ноги зайти в царство. Що треба робити? Як то взагалі має виглядати? Не думаю, що сьогодні так точно розумію і можу якось так досконало сказати. Але дивіться, два вірші читаю, бо тут є написано так, що так, де черв'як не гине і вогонь не гасне. Якщо ти не відріжеш свою руку, не викинеш своє око, то ти будеш вкинутий туди, де черв'як не гине і вогонь не гасне. Дивіться, звідки взято це слово. Це записано в Ісаїї в останньому розділі. Два вірші читаю. І буде так, що з місяця в місяць, з суботи в суботу, кожна людина приходитиме, щоб поклонитися переді мною, говорить Господь. А коли виходитимуть звідти, де поклоняються, то побачать трупи людей, котрі відступили від мене, бо їхня черва не помре, і їхній вогонь не погасне, вони будуть гидотою для всіх людей. Дивіться, якщо сьогодні, дуже коротко кажу, якщо сьогодні людина, коли побачить у своєму житті гріх, спокусу, якщо вона не лишає, не перестає цього робити і не йде до Бога, а лишається з гріхом своїм жити, то вона буде жити у вічних муках. Не колись, а тут уже сьогодні. Бо там, тут, де написано, що буде вкиненим у гієнну вогняну, та не мається на увазі, що він буде вкинений колись у озеро огняне, пекло і так далі. Ні, бо можете то прослідити, дуже просто все. Гієнна вогняна, то назване місце, свалка, мусорна свалка, яка не переставала горіти, яка була за городом. І туди звозили сміття, вона постійно каптила, тліла, горіла. І Христос каже, якщо ти не перестанеш грішити, якщо ти не позбавишся своїх похотей людських, ти будеш як мусор, ти будеш на свалці, і ти будеш вічно мучимий
тут у себе у розумі, ти ніколи не пізнаєш життя справжнього, вільного з Христом. І тут немає якого, що десь буде, там буде, тут буде. Ні, якщо я не перестану грішити, якщо я не визнаю свої гріхи, свої недоліки, якщо я так далі буду скривати в собі гріх, то я буду як мусор на свалці. І я ніколи не перестану мучитися тут на землі, а не колись. Дякую. Я думаю, важливий момент, який потрібно було підмітити, те, що ти сказав, Коля, це є дійсно дуже важливо, тому що ми часто живемо десь там, а не сьогодні. Десь там, у вічності, у якомусь царстві, в якомусь пеклі, а не лише не сьогодні. Ми живемо завжди майбутнім. Але це неправильно, дивіться. Останнє питання, яке хочу сказати, щоб дійсно ми з цим закінчили наше служіння. Чи йду я за Ісусом Христом? Чи йду я дорогою Ісуса Христа? Чи йду я дорогою служіння? Чи йду я дорогою пониження? Давайте кожен собі відповімо і кожен постараємось для себе дійсно чомусь навчитися, проаналізувати своє життя. І це, я скажу, допоможе нам зростати. Не думаємо, що Ісус Христос хотів сказати, що ти повинен бути якийсь дуже великий, когось повчати, когось навчати. Ісус Христос хотів сказати, служи, допомагай, понижайся. Ісус Христос сказав, я готовий померти за вас, помирай за братів. Це можна по-різному розуміти це питання, але служіння – це є велика, я скажу, дорога зростання. Коли ти готовий служити, допомагати, понижатися. І зачасту саме перше, те, що є у нас на закінченні, треба саме перше перемогти себе, перемогти свої слабкості, свої гріхи і після допомагати іншим людям. І все це, я скажу, може зробити Ісус Христос у нашому житті, коли ми дійсно повіримо в Нього, зрозуміємо Його, те, що Він зробив на цій землі, те, яку місію і служіння Він зробив. І це і по сьогоднішній день змінює людей, допомагає людям, служить людям. Я бажаю, щоб такого Ісуса Христа ми розуміли, сприймали. І як я на початку казав, як говорив Павло, стремилися досягнути Його, як Він досяг нас. На цьому будемо закінчувати. Всім вам дуже дякую за активну участь. Думаю, ми досить цікаво поговорили. На цьому все. Давайте встанемо на наші ноги.